заробляли 5 мільйонів гривень щомісяця. На Дніпропетровщині накрили шахрайські кол-центри. Серед їх організаторів – довірена особа вора в законі на прізвисько Лаша Сван. Ціллю аферистів були виключно іноземці. Зловмисники телефонували за кордон, представлялись правоохоронцями або працівниками іноземних банків та випитували дані банківських рахунків. Більшість потерпілих – громадяни Литви. Під час обшуків було вилучено 200 тисяч гривень, комп'ютерну техніку, зброю та автівки. Підозрюваних затримали.